Два автобуси фірми «Соляріс» передало Вінниці польське місто-побратим «Кельце». Це 12-метрові низькополі машини 2008 року випуску. Вони зручні в експлуатації і розраховані на сотню пасажирів, розповідає директор Вінницької транспортної компанії Михайло Луценко. Враховуючи на свою потужність, нього потужність 12,8 кВт, або якщо перевести, це майже 300 кінських сил, ну, вони досить, скажімо, хороші йдуть на підйом, рушають з місця. Вони різкіші, більш приємніші. Автобус певний час експлуатується, і в нього сьогодні нема значних таких там корозії, порушень геометрії, як ми говоримо, і так далі. Це ще раз говорить, що продукція якісна, і вона, відповідно, ще буде ходити і в нас також не один рік. З Кельце до Вінниці за кермом одного з солярісів їхав Олексій Бондарчук. Суспільному розповідає, у дорозі був майже 12 годин. Автобус комфортний і зручний в управлінні. По дорозі ніяких нюансів по ній не виникло. М'які вони, мають плавний хід. Вони не динамічні, але вони є доволі такими стабільними, тобто вони є витривалими. Комфортними. Дуже зручна є панель, тому що кожна дверь, по-перше, контролюється окремо і є загальний орган керування, який дасть себе заблокувати, розблокувати. На всіх дверях змонтовані датчики, які не дозволяють затиснути пасажира або, наприклад, відкрити двері під час руху. Тобто дана машина поки не рушить з місця, двері, поки, верніше, не закриються двері, вона не рушить з місця. І так само вона не відкриє двері, поки до кінця не зупиниться. Показує, які ще особливості має польський транспорт. Він обладнаний батареями на плюс, для комфортного зимою плюс додатковими пічками на дому. Великі вікна, електричні люки, повна вентиляція і витяжка. Ну, також він обладнаний системою відеоспостереження і всіма тими необхідними пристроями, які потрібні пасажирам. Автобуси, які передало Вінниці місто-побратим, були вщент заповнені гуманітаркою, каже міський голова Сергій Моргунов. Це і медикаменти, і ліжка для медичних закладів, це і одежа, це продукти харчування. Ну, спектр достатньо великий. Також перед відправкою у автобусах перевірили двигун та ходову, каже Павло Яблонський, секретар міської ради. Вони на пневмоподвіски, вони повністю обслуговані, проведений капітальний ремонт. І хлопці кажуть, що як мінімум 3 роки вони зможуть відходити по вулицям нашого міста без ремонту. Наразі транспортна компанія вивчає, на які маршрути вийдуть автобуси, поки розглядають приміські рейси. Дар'я Кресовська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.